Шаолінському монастирю понад 1500 років. Життя монахів тут неймовірно виснажливе. Щодня вони прокидаються о 5 ранку і 2 години медитують на вулиці, незалежно від погоди та віку. А потім увесь день тренуються. Через 3 роки навчання кожен послушник стає монахом-воїном. Та не кожен витримує. А ось цей 3-річний хлопчик, якого весь Китай називає «маленьким камінчиком», тренується в Шаоліні вже півроку. Мати маленького Ци мріє, що після навчання син стане військовим. Непереможність залежить від тебе. Thank you.